Где мы в байк? В стритуть. Аньки, втекай! Нет, а нет, а... Чё си? Значит так, погода говно. За 2 тижні. Мы ничего не снимаем, ничего не катаемся. Но Паша выезжал на стрит, я не выезжал. Значит так, зараз мы приехали в... Майже скейт-парк. И зараз будем с Пашком играть в цей. Гейм в байк. В стриту, типа. На флету. Судячи з того, який я стрітер, не в'єбатися, як я часто катаюся на стріту в парку, то буде взагалі дуже убого. О, пацька, колесо згубилось. Хорош. Не знаю, може буде якийсь страшняк, але ми зараз по лайтах, бо Паша без захисту. Я в захисті, але я парал просто. А він з тормозами. Я зараз, якщо робив фейки, через що-то рила була, да? В рилу заднім колесом вкліпався і чуть не перевернувся назад. О, малий хорош, дивись, як валить. Що? Все, давай на чувачі. Чува. Давай, заказуй. Що, пацани, стріт, да? Давай, і завтра на фейкінгом клип. Завтра на фейки? То як? А, передній дизастер. Чекай, дай я підостану перше. Оооо! А я пробую. А він там пробує зробити, їбати. Не знаю. Ти главний. Я це виріжу. Я саме главний. Я саме главний. Заїбіть. Що придумати, пошо? Я не знаю, що придумати, не знаю, який трючок робити. Ти дебіл, щоб я свої ноги поламав з руками разом. О, давай там от, бар на файті. Де бар? От там на тій площині вбити. Давай. Давай пробуй, давай. Я не вмію бар на фейки без... Без фрикост. Бар на фейки. Він це виріже, він це виріже. Ми проїбали і він... І я 2 рази трюк заказував. Давай ти, давай, покажи, що хочеш? Хочу. Можеш помогти? Трьоху, то ванеті тумби. А? Ванеті тумби. Сіяй тумби? Да? Ваньки, втікай, бля! Ааа, мені в канал! Давай ще раз там барспін. Я замовляю знову барспін на тій херні. Тримай. Стріт так стріт, пацани. Барспін. Коротше, ми щось проїбали, я 4 рази підряд заказую. Да, що так? Що так, що ще раз? Ще раз ванайте? Да? Хули мені. Блядь, з тими ванайте, коротше, ні, пацани. Я боюся, я не вмію ванайте. Блять, хер. Юра, ти бачив відосик, чувак ногу в ванеті зламав. Спасибо. Да, в Юрки тут проблеми. На! Ми тут теж виріжемо, бо ніхто не повірить. Та коротше, пацани, було дуже страшно. Давай тут в ванеті бар і там в ванеті свеки вийти. Давай. Давай, я роблю. Давай, а то ж Юра робить, а я знімаю. Я думав, Юра робить, він знімає. Ну ладно, я тупий, окей. Юра, як ті піруети крутить. Капець! Стріт машина. Значить так, йдемо далі. Тут канал. Оп! Оп-оп-оп-оп-оп! Хорош! Замовляй. Ні, ти скажеш. Юра, тебе зі спонсорства. Зі спонсорства виведено. Стріт мене вже розлівчив говорити. Давай, ще раз. Виважено зі спонсорства після цього відео. Так, добре. Я не вмію кататися народ, якщо що. Давай. Ти був топ на цій фігні. І теп без тормоза. Тебе ж вибір є. То без тормоза, щоб був там наверх. Я не знаю, що зробити. Ти без тормоза теж робиш? Там видно. Я без? Ну добре, добре, давай. Мені страховки нема, потім сам будеш платити. Юра, решил потренироваться.
На. Ага, там треба педалити. О. На. Яка різниця, ми це і так все виріжемо. Ви поняли, куди Юрій теп зробив? Це перший і останній раз було. Квотер вообще огромний, як мій чи... Ладно. Знаєте що? Той квотер такий великий, як в паші нічого. Так, що? Чекай, я заказую. Добре, так, на зараз ще бук ніхто не має. Я б вже, напевно, мав дві. Паші тут преимущество, він тут вже другий раз чи третій катає. Другий раз, я перший. Значить так, тут зараз барспін, там трьоха на файки і все, в принципі, тримай. Ти там краще на трьоху. І все, в принципі, я мінус, так? Да? Барспін. На. Ти що, дикий, бля? Ні, ребята, я таке не зроблю. Я трохи не в мою сторону, так чуть-чуть. Там... Все, Юра перший раз їде. Перший раз. З першого разу. О! Не вийшло! Трюкач. Знаєш ще раз, бар трьох. Бар трьох. Бар трьох. Бар трьох. Короче, я порав. Я дуже барспіни не можу зробити, що ви розуміли. Це я і так розкатаний до сезону. Значить, да. Паша задав, що він теж нічого не вміє. Ти теж нічого не вмієш? І втік. Блін, в смислі, я не вмію. Ой. Вмієш, що вмієш? А ти зараз всю пам'ять втрачиш. Ну, о. Чуєш, мама, він вміє на одному колесі стрибати. Я такого не вмію, типу, щоб ви розуміли. Все мінус. Все, ми, ти в нас виграв, дай п'ятюк. Писав. Так. Все, малий виграв, все. Все, бо я буду думати. Дивіться, який в нього вельчик, чуєш? Мощний. О. З Полипця приїхав щось? Ну, з Полипця приїхав. Да. Так. Значит так, давай. Дикий? Пиздец. Щось таке заказує. Шлёпни її повністю, шлёпни. Шлёпну. Барспін крутанув. Ти весь чист, тримай камеру так. Так, отак краще. Отак тримаю. Юра сказав тримати камеру отак. Я здаюсь тоді ще нижчим, трошки нижче. Шенищ? Давай, віпа. Паник, барчик стоїть, тумба сюди в нас. Легше, заєбати, короче. Легше, ніж вони. Тихо, Юра, в мене руки трясуть. Та-та-та, в мене руки трясуть, це то було страшно. Кажу, то легше, ніж ванить. Бар трьох мені не виходило, пробуємо п'ятеру, типу, знаєш? П'ятеру. Жах. Пацани, сьогодні мій день. Я згадав. Я сьогодні продав вилку. Я сьогодні купив вилку. Я сьогодні четвертий раз. Замовляю підряд. Це, типу, я просто нічого не вмію. Смішно, правда? Давай. Та в мене ж все, трюк. Давай. Давайте в мене сюди, давай в мене підійшли. Я не вмію банік в мене. Давай попробуємо. Я вмію, але не хочу робити. Барчик з тумби пускати. Дикий. Дикий. А? Це нормальна тема? Короче, Соня. Кожен пашин трюк для мене, як не знаю, перший раз, блядь, ніколи барспін з такої теми не робив. То було страшно, але я заказую зараз, ну, бар, п'ятеро, може вийде, може не вийде, бо Паша знову буде вже шостий раз підряд замовляти. Так що, вау. Почекай. Ха! І п'ятеро, ні, п'ятеро теж не хочеться. Ні, він вже передумав. Знаєшся, банік на тумбу, як на тумбі їдеш без мануала, просто. Тумби, Йора, ісь мануал.
дропаєш вниз, їдеш на минулі до тобергів. Давай. На нього заприлюєш байником. Добре. Ти так колеса прихвати. Я готовий навчити. Відійди, будь ласка, трошки в сторону, щоб Паша в тебе не заїхав. Сюди, сюди стань, сюди. Так. Дивимось. Вот, дякую. О! Ну, блядь! Мотиш? Таке, то я сейчас снимати не буду, я зараз просто буду пробувати мангу робити. Не вмію. Та ні. У мене не буква, пацани, я це замутив. Так, а я не зняв, пацани. Що, не зняв? Серйозно. А зайнято був, знаєш. Ну що, говори. Показую. Говори. Тут майстерня, нормально. Та тут цікавіше, куди тут банік. Так, пацани, мені вже стільки трюків прийшлось придумати. Мені прийшлось придумувати в 2 рази більше трюків, ніж вийшло. Воу-воу-воу! Вийди з фейк... Вийди! Ти не враховуєш, що це вийде! На, дивися! Чемпіонський трюк! Suicide No Hands, паніка! Паша, знімай слоумо, це буде рвань! Нічосі? О! Понял, давай заказуй. Заказуй, що заказуєш? Трафік. Ага, давай. Давай там. Во! Ти серйозно? Ти зроби! Так а чо? Нормальний трючок. Я даже халфтап не робив ніколи. Во! Отвечаю, пацани, ванкент був. Коротше, ми тут граємо байк вже, не знаю, годину другу, якими конченими лайтовими трючками. І ми захарились. А букви так і ні в кого нема, тому що ми грали там, декілька спроб було, бо хтось спробує якісь нові трючки. Як нові трючки, вперше взагалі в парку. Скоро підеш? Давай, папа. Давай, тако. Давай, кулачок. Давай, кулак. Все, наш малий. Короче, грали ми байки, ніхто не програв, ніхто не виграв. Але Паша виграв. Я трючки робив по 25 разів. Ну, короче, скоро буде конкурс новий, так що слідкуйте.